За ініціативою П'єра де Кубертена, який заснував Міжнародний олімпійський комітет в далекому 1894 році, ми сьогодні на честь цього свята у Львові, в Трицькому парку, святкуємо Міжнародний олімпійський день. Цей день у Львові відзначили спортивною руханкою. До руханки долучилися діти, які займаються у спортивних секціях. Займаюся вже 9 років. За свої 14 років я вже кандидат майстра спорту. У мене є мрія стати чемпіонкою з бадмінтону. А тут останні настанови вихованцям дають тренери із черлідингу. Черлідинг дуже цікавий є тим, що він поєднує собі багато різних видів спорту. Наприклад, художня гімнастика, акробатика, спортивна гімнастика, елементи танцю, хореографії. Це все об'єднується в черлідингу, і воно через це виглядає настільки цікаво, настільки круто. І ще також тому, що ми є командний вид спорту. До Олімпійського дня долучилися львівські спортсмени, серед яких Станіслав Горуна, володар олімпійської ліцензії на Токіо-2020. Це класна акція, щоб популяризувати спорт, ще раз привернути увагу людей до спорту, нагадати всім, що є спорт, що це важлива частина нашого життя, що це спосіб, найдешевший спосіб бути здоровим. Ну і взагалі підтримати спортсменів. Через місяць вилітаю в Токіо за олімпійською медаллю. Цього року участь в Олімпійських іграх візьмуть 7 львівських спортсменів. Ще двоє очікують на ліцензії. Ірина Качмарик, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.